Держава заохочує контрактників високими зарплатами та соціальними пакетами. У Тернопільському військкоматі розповіли про умови контрактної служби. Для контрактників розширили соціальний пакет послуг та збільшили матеріальне забезпечення. Якщо такий військовий винаймає житло, йому компенсують значну кількість коштів. Бійцю, який орендує житло в обласному центрі, повертають 1725 гривень, а сім'ї військового, яка складається з більше як 4 осіб – 2587 гривень. Якщо житло знімають в сільській місцевості, то сума повернення становить 1150 та 1725 гривень відповідно. Також за контрактниками зберігають право безкоштовно проживати на території військової частини. Крім цього, передбачені додаткові грошові виплати та винагороди, безкоштовне медичне обслуговування та можливість отримання заочної вищої освіти під час проходження служби. Служба відповідно зараховується до загального стажу. Право на отримання житла. Я існую, у нас житлова комісія, починаючи від приписки при військовій частині, стає на чергу військовослужбовець. Право на отримання житла, ну і плата за комунальні послуги. Тільки 25%. Навіть у випадках, якщо військовослужбовець знімає житло, оформляється ця пільга, і за ту квартиру, яку він піднаймає, ця пільга працює. Харчування безкоштовне дітей в дошкільних і в шкільних навчальних закладах. Крім того, існує програма у нас в області, якщо громадянин з Тернопільської області уклав контракт, місто Тернопіль, компенсація 10 тисяч. Зарплатня військового контрактника починається від 7 тисяч гривень та збільшуватиметься відповідно до кар'єрного росту та вислуги років. Також є можливість брати додаткові відпустки. Мінімальна заробітна платня самої первинної посади військовослужбовця складає 7100 гривень. Але поряд з тим, для любого військовослужбовця, починаючи від солдата, закінчуючи любим офіцером, є можливість кар'єрного зросту. Можливість росту є. Чим вища посада, відповідно, тим вища заробітна платня. Крім того, передбачено, що військовослужбовці від щомісячної заробітної платні отримують матеріальну допомогу на оздоровлення, коли йдуть у відпустку, і матеріальну допомогу для вирішення соціальних питань. Окрім того, що грошове забезпечення є доволі пристойним, і зібрати докупи ряд оцих всіх соціальних переваг та пільг, військовослужбовець може давати собі легко раду в цивільному житті, і навіть коли він звільниться по закінченню військової служби, в нього ці пільги та переваги залишаться від комунальних послуг і закінчуючи до безкоштовного проїзду в транспорті. У зв'язку з 6-ю хвилею демобілізації у Тернопільській артбригаді з'являється майже 400 вакантних місць. Під час 6-ї хвилі демобілізації було звільнено близько 380 чоловік і близько 25 офіцерів. Із них саме головна проблема, що це будуть звільнені водії, яких ми можемо приймати напряму. Наприклад, якщо водій прослужив строкову військову службу, йому не треба проходити навчальний центр. Тобто він сьогодні виявив бажання, вже завтра ми можемо прийняти на військову службу і без перепідготовки.